знати, що таке щастя? По-перше, не щастя, а щастя. А по-друге, сонце моє, ось тобі ромашка, тримай її. Тато, ти не відповів. Маленька моя, щастя – це коли ти радієш ось такій вологій квіточці, а ще коли знаєш, що її можна кому-небудь подарувати. І все? Неправда. Ви всі дорослі неправильно говорите. Чому неправильно? Щастя – це щастя. Ось воно одне, але у кожного своє. Тато, у тебе є щастя. Ти моє щастя. Ой. Ти чого засмутилася? А що мені робити? Якщо я щастя, то мене не вистачить на все. Я ж маленька, а людей багато. А якщо не вистачить, вони ж образяться. А це погано. Не засмучуйся, сонце. Ти виростеш, станеш великою, і щастя буде ще більше. І його вистачить усім? Обов'язково. Дивись, хто там йде. Мамо, мамо, я дізналась, що таке щастя. Так? І що ж це? Тато сказав, що щастя – це я. Щастя, сонечко, це коли ми разом йдемо по дорозі за ромашками. Ось це щастя. Ну що, чудо наше, підемо за щастям. Ага. Десь цвірінькали горобці, в повітрі носилися метелики, кружляючи в танці радості. Верхівки дерев злегка ворушили вологим листям. Рум'яне сонце почало ховатися за горизонт, освітлюючи промінням дорогу і трійцю, яка йшла по ній. І вся природа завмерла, захоплюючись безцінними хвилинами маленького дитячого щастя.